Сам я там буваю, ну, принаймні раз на тиждень. Це моя улюблена вулиця, улюблена місцина, де я відпочиваю і заряджаюся енергією. І що сталося? Сталося те, що в цю суботу я після роботи вирішив пройтися Андріївським узвозом. І що я побачив? Що Андріївський перекритий, що стоять паркани, як і раніше, але їх більше, там багатько народу, всі бігають, щось роблять. Андріївський майже перекритий. Я вирішив зайти зі сторони Боричевого току, і мені все ж таки вдалося пройти на сам Андріївський і почати підйом. Пройшов я, не знаю, метрів 20-30, потім мене раптом зупиняє якийсь будівельник у шоломі, дякуємо йому велике за це, тому що, ну, трохи пізніше, кілька секунд, і падає шматок фасаду з однієї з будівель, які руйнувалися. І цей фасад міг дуже легко мене просто розчавити. То я правильно розумію, не всі проходи були практично перекриті, да? Тобто достатнього рівня безпеки навіть не було? Андріївський, так, він ще був пішохідним, люди ходили досить там взагалі-то відкрито. Там люди живуть, його неможливо перекрити, там люди живуть. Я зараз бачив дівчину, яка просто матюкала не дуже інтелігентно на будівельників, вона не може в будинок потрапити. Ти побачив, як падає дім? І... Я зупинився, у мене був шок, я почав оглядатися, тоді ще не було стільки парканів, і я побачив, що фабрика Юність, вона повністю зруйнована до землі, до рівня землі, і в мене був шок. Я просто 20 хвилин стояв і оглядався, я не вірив своїм очам, тому що, ну, як би там не було, але Андріївський є частиною міста, його серцем. І бульдозери там з кранами. Слухай, а як ти створив групу? Ти побіг додому і сказав, щось треба робити чи що? Ні, це сталося випадково. Скажімо так, моє хобі – це є фотографія, і знаючи про ситуацію в арабських странах, як там все розвивалося, я зрозумів, що потрібно підіймати народ, розповідати їм, бо взагалі дуже багато людей не знає, що коїться з Андріївським. Тобто він зробив те, що мали би робити журналісти за великим рахунком. Знаєш, проінформував спільноту про те, що відбувається. А ти бачиш зернятку арабської весни, пророщене. А в мене питання от такого трошки буде філософського плану. Знаєте, я розумію логіку бізнесу. Так? Ну, тобто бізнес, він хоче заробляти гроші. Віка, можна тебе поробити? А ти можеш розповісти? От скажи мені про цю логіку бізнесу. Ну вони ж не справді якісь тупі будівельники, сараї там... Вони ж розуміють, Андріївський, група. Я хочу, щоб ми спільно якось... Ну, а в тебе є пояснення? Я знаю, що ти знаєш багатьох бізнесменів. Я хочу сказати одну дуже просту річ. Це очевидно, що в кожному місті є вулиці, які приваблюють саме тим, що вони є такими, якими вони є. Ну, давайте зруйнуємо Монмартр і набудуємо там Лафаєта, чергову галерею. От де в цьому логіка? Вік, так розкажи. Стоп, давайте не ставити риторичне запитання. Я просто хочу усю меру запитати. Вона насправді спілкується з багатьма з цих політиків, великих бізнесменів. І мені цікаво, чому вони такі ідіоти. Ти знаєш, от в мене є відчуття, що це проблеми росту, да, хвороби росту. Це от вони просто маленькі в розумінні, що є світ і що є цінності світу. Знаєте, це не прояв культури, це прояв субкультури, дуже специфічної субкультури, яка з'явилася від оцього радянського нашарування всього, так? І вихідці з оцих трущоб, вони, ну, не мають відчуття. Чекай, ну в СКМ там люди всі з дуже високою освітою, що ніхто не читав великій компанії Булгакова. Я перепрошую, Єгоре, читання Булгакова не міняє цієї психології і логіки. Якщо саме логіки, яка трахується, якщо дозволите, ви згадали про Монмартр, так от я вам скажу, Я намагалася порівняти ситуацію Андріївського узвозу з тим, що відбувається в інших подібних центрах. Монмартру це торкнулося меншою мірою, а на Монпарнас, який є не менш відомим центром мистецтва і культури в Парижі, великий бізнес дуже активно зараз заходить. Зачиняються галереї, які існували десятки років, зачиняються антикварні і букіністичні крамниці, натомість з'являються бутіки модних брендів. Що, власне кажучи, відбувається? Єгор, як би ви не кваліфікували цю категорію людей, ідіотами їх назвати ніяк не можна. Це люди з надзвичайно тонко розвиненою інтуїцією. Але інтуїцією, на мій погляд, налаштованою на один спектр випромінювання, скажімо так. Зараз я... Бабло? Я намагаюся перебувати в полі більш літературної лексики. Банкомати. Цивілізаційного вибору сучасного світу, який в кризі. Правильно. Це налаштування на прибуток. А в чому полягає ця надчутливість? Андріївський, це теза, яку я виголошувала мільйон разів, я перепрошую, і не я це вигадала. Це вже звучить як банальність, але тим не менше. Андріївський узвіз за 30 років після реконструкції 79-82 років набув величезної доданої вартості, так, як об'єкт культурно-мистецький. Це висить в повітрі. Це пахне прибутком. Але розуміння ситуації недостатньо глибоке для того, щоб усвідомити, що вийняти цю мистецьку складову, це означає цей надприбуток втратити. Я про інше. Я кажу, коли ідіоти, я не маю на увазі розумової здібності. Я переформулюю запитання. От є 400 людей, які обурені моїми діями. Я, наприклад, хочу на своєму дитячому майданчику збудувати собі палац. Та? І я бачу, є вже 400 людей, інтелігенція, професори, студенти, просто активні люди. І вони всі проти. І я з ними веду переписку кілька місяців, а потім в один прекрасний день заганяю бульдозери, ставлю паркан і зношу дитячу горку. Я ж маю подумати, якщо б вони прийдуть мене палити. От ми сьогодні збираємося з будівельним сміттям. Це ж не тому, що нам хочеться носити сміття. Ми хочемо, щоб ці люди опустили на землю. Та? Ми хочемо, щоб вони зрозуміли, що, ну, вибачте, але ми є, да? ми насправді в цьому місті більшість. Ми... 45 мільйонів людей дали, скажімо так, можливість монополізувати фактично економіку, то 400 людей, да, в розумінні, це співвідношення. Якщо ти мислиш цифрами, то ти мислиш цифрами. Це ніщо. На жаль, історію вчать далеко не всі. І не всі усвідомлюють, що якісь складні речі, революційні речі, прямо назвемо, вони починаються з дуже невеликих групок людей. Тобто вони в нас просто не вірять. Покричіть, попишіть у Фейсбуці. Пішов вчора посил, так? Я до 4 години ранку сиділа і клацала на кнопку, приймаючи нових членів нашої групи. Сьогодні вранці обвалився комп'ютер, бо він просто не витримав цієї атаки. І у нас на мережі, на цій сторінці, від якої почався рух, понад 600 осіб. У Володі, скільки у вас було? Ну, коли я сьогодні зранку... Близько 2000 вже, так? Це фактично за... Коли? Вчора? Ні, сьогодні вранці. Сьогодні вранці було 4300. Ах так, це у вас 4300, і на дочірній групі, яка має таку саму назву, як наша сторінка, там близько 1500 людей. Ну і всі дзвонять, кажуть, що прийдуть. Слухайте, а можна про це критично? Справжній тест, ввечері побачимо. Можна до Володимира запитання? От ти для мене такий ворог головний. Дивися, коли Віктор Янукович почав нагинати телебачення в травні 2010 року, тут в Могилянці збиралися журналісти, протестували, не погоджувалися. Врешті-решт більшість просто було витіснено з телебачення. Коли виносили вирок Юрію Луценку, політичному опозиційному діячу, прийшло десь 2 десятки людей, з яких переважно журналісти. Коли щойно величезна крадіжка не просто сталася, а продовжується, тобто це вже крадіжка як процес, а не як ціль. Наприклад, в Нафтогазі Ну, виходять якісь веселі хлопці і дівчата з Демократичного Альянсу. Тобі байдуже. Ну, я кажу про тебе, як, знаєш, про киянина. От ти нормальний, інтелігентний, гарний киянин, вже працюєш, так? Хто ти за освітою? Я інженер-автоматчик. Прекрасна, інтелігентна професія. Чому ти виходиш тільки зараз? Що з тобою таке стається? Ну, по-перше, це той особистий шок і досвід, який я отримав на цих вихідних на Андріївському. По-друге, тут працює психологічний фактор, те, що це сталося, це є соціальна проблема. Проблема вже киян, яку не можна заперечувати. Це не справа проти Тимошенко чи Луценка. Володь, а є от, я вибачаюся, в тому ж контексті, є от усвідомлення, що соціальна і політична, вони по-своєму нерозривні. Так? Ти ж от людина, яка закінчувала університет, ти навчалася, ти вивчав історію, так? Ти розумієш, що це взаємозалежні речі? Я прекрасно це розумію, але розумієте, справа в тому, що зараз всі ось працюють, кожен на своїй роботі, в кожного свої проблеми. Молодь перестає дивитися телебачення. Ну, ти розумієш, більше... а потім ти йдеш і падає будинок. І ти розумієш, що це там найдорожчий для тебе будинок. Ледь не тобі не на голову. Причому він може впасти тобі на голову. Тобто, коли ми думаємо, що ці політичні права, свободи, опозиція, суд, журналістика, вони абстрактні, вони насправді потім обертаються на ці дуже прості речі. Ми ж насправді ще не говоримо про Андріївський як місце величезного розпилу. Там же ж будівництво зараз, слава Богу, зупинилося, але продовжується величезними темпами реконструкція інженерних мереж. І там шалені гроші. Якщо можна. Народні. Якщо можна, давайте не будемо валити все в одну купу. На Володю? Ні, просто не будемо валити все в одну купу. Розпил окремо, мережі окремо, будівництво окремо. А стосовно того, про що ви його запитували, чому не було такого відгуку на решти гучні політичні? Чому Андріївський викликав таку реакцію? Знаєте, досвід подібний... Або на скасування виборів Верховної Ради. Пам'ятаєте? Досвід... От сказали, виборів парламенту не буде. І всі так, ну нормально, добре. Я розумію. Досвід подібних ситуацій, яку ми сьогодні спостерігаємо на Андріївському узвозі, світових якихось ситуацій, говорить про те, що найбільше людину зачіпає те, що відбувається фізично на відстані 200 метрів від неї. У випадку з Андріївським узвозом це спрацювало в досить особливий спосіб, оскільки цю вулицю фактично кожен киянин, який усвідомлює себе киянином, сприймає як місце проживання своєї душі. Вік, це найближче, я схопив думку. За цією ідеологією ми зараз маємо піти до... Девальвацію ставлення до політичних колізій, я не кажу. Я не про політиків, просто ми розуміємо, що забудова залежить від законодавства і від того, як воно виконується. Так? От у нас, наприклад, насправді є мораторій на забудову історичного центру Києва. По моїх підрахунках навіть 3, якщо рахувати з Київрадою. Але жоден не працює, бо хитрі люди, які їх писали, не передбачили жодної відповідальності. От я порушив закон, а ніяк не написано, що в мені є. А друге, навіть коли є відповідальність, є кримінальна відповідальність за те, що сталося на Андріївському. Руйнування будинків, які становлять історичну спадщину, так? Але прокуратура, служба з охорони культурної спадщини, вони просто працюють, так? І розумієш, це те питання, коли політика начебто десь там, десь вона там з цими поганими дядьками, а врешті-решт вона обертається на стіною будинку. Я хочу вас про будинок запитати, до речі. От цей будинок кутовий, так? З маленькою вежею, який був. Ви знаєте про його історію? 70-ті роки. 1970-ті роки. Він не був внесений до жодного реєстру пам'яток. Так само не був внесений до реєстру пам'яток сусідній будинок по лінії Чорної Грязі, який насправді був будинком 19 століття, але до підписання наказу номер 45 про надання Андріївському узвозу статусу пам'ятки містобудування офіційно до реєстру пам'яток внесений не був. Це, власне, і був вирок. Можете прізвище одразу? Хто був тоді людина, яка відповідала за внесення? Коли тоді? От коли мав бути внесений? Я перепрошую, я думаю, що це треба зробити таким чином. Просто ми подумаємо, де саме на наших мережах виділити окремий шмат простору і викласти всі документи, тому що історія починається ще з 1970-х років, коли Андріївський узвіз реконструювали, і за ідеєю академіка теперішнього очільника Інституту археології Петра Тулочка і архітектора Авраама Мілецького з'явилася ідея перетворення садиби історичного музею, створення пейзажної алеї Андріївського узвозу, більшої частини історичного Подолу, заповідник стародавній Київ, який тоді ж був створено ще 82-го року, якщо я не помиляюся, і де юре він існує досі, де-факто надзвичайно обмежений, оскільки став нічим більше, як підрозділом наукового центру охорони пам'яток. Тут ми виходимо на дуже важливе запитання, що робити. Що робити? Як захистити Андріївський і що конкретно сьогодні треба вимагати? От те, що звучало вчора на нашому зібранні увечері, таки варто здійснити. Треба подивитися на документи за весь цей період, знайти точку відліку, з якої починається вся ця колотнеча, оскільки ж не лише з фабрикою Юність проблеми. Якщо ми з вами поглянемо на кадастр, я можу надати всі ці документи, вони є, накладемо це на перелік пам'яток на Андріївському узвозі, то ми побачимо, що ці речі, це як множини, які прикриваються, дуже багато будинків, які мають статус пам'яток, перебувають у приватній власності. Відповідно, держава не може гарантувати їхнього збереження. Отже, може, але не хоче. Знайти, вони приватні. А в них є закон, в них є спеціальний закон. У нас, як в Європі, діє нормальний, гарний закон. Можна багато слів, я спробую бути коротшою. Отже, знайти точку відліку, дату і людину, яка поставила підписи, відмотати цю стрічку назад. І вимагати винесення на розгляд сесії Київради, Верховної Ради, якщо в тому буде потреба, питання про скасування всіх договорів купівлі-продажу і приватизації ділянок на Андріївському узвозі. Якщо будинки не зберігаються в належному стані. Чи не пам'ятка за старими документами, оскільки згідно з новим, наказ номер 45 від 20 січня цього року, вся вулиця є пам'яткою містобудування. Відповідно до цього нового закону, влада просто зобов'язана переглянути всі ці документи. Слухайте, у мене є в цьому контексті запитання. Може підійти раціонально до цього і пояснити їм, що якісь раціональні речі дадуть більше грошей, аніж ось ці торгові центри? Якщо там зробити, от в мене є товариш, який має чудову ідею, він достатньо заможний чоловік, і він казав, що ось напроти будинку Булгакова є театр, який давно вже недобудований, який намагається, він в комунальній власності міста знаходиться. І він говорив з відомим продюсером російським Борисом Красновим, і той народив таку думку, що в той театр можна було б зробити булгаковським, щоб всі трупи світу проїздили туди раз на рік і давали б те, що вони ставлять в себе на сцені із Булгакова. І це могло би бути, знаєте, от Київ, на жаль, не є центром світу. Він не має чогось такої якоїсь родзинки, щоб він світу мав дати, як це є інші міста, які мають там статус світових міст, які не зав'язані на якусь країну, а які цінні самі по собі. І ось якби вдалося це перетворити, і саме з Андріївського узвозу може початися ось це перетворення, бо це справді унікальне місце, це справді феноменальне місце. От може підійти і пояснити, що давайте зробимо це таким місцем для туризму, що ваші готелі, побудовані під футбол, можуть заповнюватися саме цим місцем через те, що люди будуть туди їхати, якимись унікальними музеями, якимись унікальними театрами, де буде щось світове, передове нарешті. І будуть вам гроші. Ви висловили думку, яка абсолютно звучить в унісон з ідеями декого із активних промоторів, так би мовити, Андріївського узвозу як світового бренду. Ну, от за підтримки Гете-інституту позаминулого року відбувся міжнародний фестиваль вулиці Ігри на вулиці. Вже завершено прийом заявок на цей рік, і він має відбутися знову в травні-червні. Німці, культурні інститути іноземні, європейські, сюди привозять і тут проводять свої заходи. А в нас нічого нашого. Не зовсім так, механізм там трошки. Давайте не заговорювати. Євіка висловила ідею. Давайте говорити не про процес, бо вже просто час говорити про ідеї. Що ми хочемо? Насправді таких ідей зараз висловлює Так розкажіть конкретні ідеї, які можуть бути підтримані людьми. Що можна зробити на місці зруйнованої фабрики Юність? Ви знаєте, більшість людей, з якими ми спілкуємося в мережі, висловлюються на користь того, Володя, я думаю, що ви теж це у себе бачите, на користь того, що там треба створювати музейний квартал. Якщо говорити вузько саме про цю ділянку, то це найкраще. Чи є сенс відновлювати будинки, які були зруйновані? Велике питання. Велике питання. Для того, щоб не порушувати звичної картинки, можна фасадні будиночки і відбудувати. Те, що стоїть вглиб кварталу, в бік вулиці Пролівської, там досить таки незграбно було. Дискусійне питання. Мені здається, що ми точно маємо сьогодні ввечері. Але головне визначитися з функцією. І от місто каже про те, що там якраз ідеальна локація для музею історії Києва. Повністю погоджуюся. Якщо продовжувати... Вулиця має зміст. Друзі, я просто хотів... Оскільки це вимагає окремої дискусії, да, вже з залученням спеціалістів в музейної, архітектурної іншої справи, ну, ми з цим погоджуємося. Я хотів про прагматичні вимоги поговорити, що ну, ми сьогодні маємо вийти на мітинг з чітким розумінням, а чого ми хочемо. Ми знаємо, проти чого ми, да, але не знаємо за що. Пропозиція, яка, я думаю, від багатьох людей лунає і, в принципі, не обговорюється, нема про що сперечатися. Перше, прокуратура має порушити кримінальну справу, розслідувати і покарати людей, які винні в порушенні законодавства. Тобто чиновників, які дали дозвіл? Чиновників, і якщо посадові особи будівництва, то так само. Да. Всі, хто був причетний, мають понести покарання. А другий, очевидно, має бути негайно створена справді група людей, які справді в цьому розбираються і справді за це вболівають, а не просто за банкомати, так? Які порадять, що там варто зробити, щоб Андріївський узвіз і Київ цим славилися. Третя річ, мені здається, страшенно важлива. Нам треба вимагати змін в правилах забудови. Це ж насправді просто вже зачепило, та? А Київ він горить, він насправді не горить, він як після коврового бомбомітання. Ми обговорювали ще минулого року, що у забудовників немає ніякого мотиву виконувати правила. Це те, про що ми говорили, наприклад, що, чому мораторій не діє? Тому що немає відповідальності. Мені здається, є класна західна практика, що якщо ти щось зіпсував, то це відбудовується за твої гроші. І я пропоную в наших умовах ще платити штраф аналогічний за розміром в державний бюджет або в міський бюджет. Да. Тобто, якщо Ахметов, наприклад, зруйнував будинки історичні, чи там, неважливо, є в нас інший товариш з блоку Юлії Тимошенко, Куровський. Якщо він зруйнував історичні будинки, він знає, що він заплатить двічі. Один раз за відновлення і другий раз такий штраф. Якщо ми внесемо це правило, в нас одразу зменшиться кількість ну, якби, бізнес безпреділа. Тому що коли, вони ж все-таки рахують гроші, да? Коли зараз люди там ставлять паркан, бульдозер, а далі вже починають. Ну там відкупимося, там замажемо, там цей. Що ще має бути вимогами людей? Треба думати про те, яким чином створити професійний і дієвий механізм громадського контролю. Щоб це були не емоції, а дійсно професійний контроль, який ґрунтується на законодавстві. Це якась рада, ну, але дійсно з професіоналів. З правом вето, наприклад. Це величезна кількість організацій, які цим мали би опікуватися і опікуватися. І є містобудівна рада, є головний архітектор. А всі знають, що головний архітектор спланував оцей жахливий центр імені Ахметова? Не оцей жахливий, а перший проєкт, який був відкритий. Нинішній головний архітектор. Там архітект, і він тоді ще не був головним архітектором, але судячи з того, що він казав навіть вчора на камеру, соромлячись, пану Целувальнику, здається, таки подобається ідея просувати цей проєкт. Ну, дивна колізія між професійним і чиновницьким єством в одній людині. Так от, що я хотіла сказати, у нас є Товариство охорони пам'яток, у нас є державна інституція, да, управління охорони культурної спадщини. Але і служба захисту. Але вони недієздатні. Ні, вони, якщо ми говоримо про державні структури, в них є закон, але вони начисто з'їдені корупцією. В них насправді прекрасний закон, там є і кримінальна відповідальність, і все. Але вони з'їдені корупцією. Це означає, що повна відставка, заміна всіх служб. Це означає, що контроль має бути постійний, і що Володя має не припинити, так би мовити, прийти, відчути, відкрити сторінку і не закрити сторінку, а має тим опікуватися. Володя, ви готові? Ви бачите цю готовність у своїх колег, у своїх друзів? Нарешті взятися і зрозуміти, що якщо не ви, то просто ніхто. І далі ось ці коврові бомбардування, вони просто зачистять. Це справа цілого життя, я би сказала. Я можу сказати, що більшість моїх друзів, вони втомилися від простого протесту. Ні тому, ні тому, ні тому. Ні. Потрібно пропонувати щось навзаєм. Тобто давайте створювати ось цей інноваційний Андріївський узвіз, але дуже творчий, зі збереженням цього духу, атмосферою. Молодь може за це взятися. Ну я дивлюся, чесно, я дивлюся на черги до музею Піночука, і я розумію, що люди готові за це платити. Оце насправжній тренд постмодерну. Ось це тренд постмодерну. Це не постійні, знаєте, ось ці брендові бутіки. Це насправді бажання щось інше, якісь творчі майстерні, куди дитину би хотілося привезти, і щоб вона, знаєте, могла зробити там якийсь, щось там зліпити і вийти з того збагаченою не там якимось брендовою шмоткою, а щоб вона щось таке зробила і щось отримала. От молодь може на цьому конструктиві долучитися? Ми можемо якось студентів взяти за це? В мене є конкретні друзі, які... Як тільки я зробив групу, я запросив їх до участі. Це архітектори, які планують вже якісь ескізи, якісь плани щодо того, що має бути на Андріївському. Його в цілому, як теорію, як концепцію місця для людей. От дуже коротко, як би тобі хотілося, що би там було? Музеї, театри, вільні галереї, сцени для музикантів. В колесо в той же день не можна потрапити. Я намагалася кілька разів, коли ми гуляємо, кажу, хочу в театр, але раніше квитки не купили. Приходиш, питаєш, немає місць. Тобто попит на це унікальний. Там має бути більша сцена, більший зал. Давайте, друзі, вже підсумовувати тему, тому що ми то відрізняємося, що ми не просто поговорити зібралися, ми хочемо це зробити. Ще раз всіх закликаємо сьогодні о 7-й прийти під офіс Рената Ахметова з будівельним сміттям, щоб він побув на нашому місці, щоб він побачив руїни, які ми бачимо на найдорожчому місці для багатьох киян. Друге, давайте обговорювати, які вимоги. Перші ідеї вже пролунали. Це покарання всіх відповідальних і чиновників, і бізнес-посадовців, які зруйнували будинки. Потрібно скаргу писати в прокуратуру. Ну це так само треба зрозуміло. Друга ідея, що громадськість має створити класну комісію з професіоналів, яка запропонує, а що ми хочемо в цьому місті, що має відповідати і історичному обліку, і бажанням киян мати там культурний центр. Культурологи, архітектори, мистецтвознавці. Третє, очевидно, мають бути відставлені посадовці, які відповідають за цей напрямок. Це стосується і головного архітектора, і Служби охорони культурної спадщини. Скільки грошей відставити головного архітектора в цьому місці? Але, слухай, завтра ми зберемося в іншому місці під іншими руїнами, якщо цього не зробиться. Вчора, до речі, на зустрічі багато людей, не політиків, піднімали питання, що геть Попова, геть президента, тому що, в принципі, багато людей розуміють, що це не випадок, а нормальна робота нормальної системи, нормальних пацанів, яка повністю не підходить нормальним людям. Нормальний цар повинен карати нерадивих бояр. Оці ідеї. Я хочу зауважити, що вчора я не сказав, але це важливо дуже, тому що Попов не є нашим мером, він не є народообраним. Нашим мером є Чорновецький. Ні, так Чорновецький, який би він не був, але його обрав народ. І який народ його обрав? Народ прийшов на вибори, його обрали бабки, яким він роздав гречку. Володя за великим рахунком правий. Тобто чому зараз керує містом людина, яка не має мандату довіри людей, які ми можемо претензії йому пред'явити? Давайте пред'являти їх далі. А пред'являти далі треба тому, хто поставив цю людину. Він відповідальний. Це пряма відповідальність в цьому контексті президента. Ми з Вікою Оксаною про це зараз багато говоримо, що люди мають йти на ці вибори як кандидати. Люди мають висувати на ці вибори нормальних кандидатів. В мери, в Київраду, в Верховну Раду, куди завгодно. І зрешті в Києві грамотні, розумні кияни, які мають інтернет, які вже не дивляться телевізор, які ніби люблять своє місто, хочуть його зберегти. Вони мають зрозуміти, що вибори мусять робити вони. І висувати туди таких, як вони, і підтримувати не тих, хто дає гроші, гречку і все інше, і контролювати їх щоденно і постійно. Друзі, до нас приєдналася наша колега. Давайте відпустимо пані Владиславу, вона має йти знову на Андріївський узвіз. Ми вам вдячні, сподіваюся, що попрацюємо. Сьогодні о 7-й вечора зустрічаємося, та ще й о 5-й побачимося. До зустрічі. До нас приєднується, обережно вам треба зняти петличку. До нас приєднується Оксана Романюк. Оксана, сідай на стільчик, де росте трава. Тобто це означає, що щось нове, знаєш, з'являється. І оця трава, вона символізує нових людей, зрештою. Оксана точно нова людина, яка в моєму розумінні є, знаєте, людиною дії в першу чергу. Тому що ми разом з нею намагаємося захищати права українських журналістів. Вона є представником «Репортера без кордонів», вона є координатором проєкту Міжнародної федерації журналістів в Україні. Але окрім того, Оксана просто показує, що ось ця активна позиція, вона не лише професійна, вона ще і громадянська. Оксана – людина, яка намагалася протистояти вирубці парку лісу знесення дитячого майданчику у себе в дворі. Почалося все з власного двору, так? Правильно? Так. Розкажи нам про це. Я в сферу потрапила абсолютно випадково. Дійсно, почалося все з того, що під моїм будинком вночі приїхали екскаватори, почали зносити абрикосові дерева, які садили наші пенсіонери. І, власне, сталося те, що... Абрикоси вже були? Абрикоси були, вони були класні, вони були здорові, вони прекрасні. І діти їли абрикоси? Взагалі-то це був лютий місяць, тому в цей момент вони їх їли. Це вбивство, тому що з тих дерев полишали такі страшні обрізані пеньки. І сталося те, про що говорили вже тут раніше. Те, що відбувається від тебе на відстані 200 метрів. Сталося пробудження свідомості місцевих людей. Місцеві люди дружно вийшли, вони взяли на себе відповідальність. І вони захистили цю територію, їм вдалося посунути цих забудовників, вони взяли ситуацію в свої руки. Так само те ж саме сталося з Святошинському лісі. А скажи, чим завершилося? Кіоски не встановили? Кіоски не встановили, навпаки, газон назад зарівняли. Голова РДА його посадили, якщо як зарівняли? Пообіцяв, ні, назад поставили паркан, загорнули назад землю. Мають посіяти траву. Пообіцяли посадити нові дерева самі, пообіцяли новий дитячий майданчик нам поставити. Ну поки що цього не відбулося, але принаймні кіосків там не поставили і пообіцяли зняти той ряд кіосків. От, кияни, слухайте, на Виноградові люди піднялися і відбилися. І ще серед ночі, Оксана, це ж серед ночі було, так, фактично? Так, це було серед ночі, це було мінус 25 морозу, це були самі такі... Але забудовувати приїхали, зносити дерева приїхали серед ночі, так? Тобто, очевидно, якось нормальні з дозволами і цивілізовано так не робиться, правда? Ні-ні-ні, це якраз тепер нормально з дозволами і не цивілізовано. Це нормальна зараз практика у Києві, це те, що відбувається по всьому Києву. Зараз я просто потрапила в цю сферу і постійно отримую нову інформацію. Кожного тижня до мене надходить інформація, що там зрубали 80 дерев. Це вдумайтесь, який масштаб, просто неймовірні. Там зрубали на Коренівці парк, вирубали Святошинський ліс, вирубують Виноградарський ліс зараз. Що відбувається? Власне, а відбувається те, що скоро вступить в дію новий генплан Києва, який передбачає ущільнення. Тобто зараз стараються самозахоплення зайняти оці зелені зони, вирубати їх, поставити там, зайняти їх, щось побудувати. Прийшли люди, які дивляться на Київ як на сукупність вуличок, а не як на місто, де там, як на Андріївський узвіз, де треба було... Я думаю, що навіть не на як сукупність, а як на місце, де можна заробляти гроші. Як на таку відкриту валізу, і там такі зелені пачки лежать. Тобі дві, мені три. Абсолютно, це місто дає гроші, даруйте. Ледь не єдине в Україні. Але це не сукупність вулиць, це наше рідне місто. Ми повинні взяти за нього відповідальність, ми повинні йти і самі його відстоювати. Це місце, де були... Оксана, ці люди, які вони це роблять, вони переважно не живуть в цьому місті. Ну давайте чесно казати. Вони живуть... Конче заспу ніхто не рубає. Чесно, правда? І кіоски там теж ніхто не ставить. Слухайте, хочу розповісти про це одну кумедну історію. Ми боролися проти будівництва на Дмитро Театральна. Там хотіли побудувати універмаг. Врешті-решт це перетворили на музей Києва в універмазі. І коли ми не могли достукатися до Олександра Попова, в нас була радикальна ідея імітувати розгортання будівництва в його дворі. Він же ж насправді живе начебто на лівому березі. І ми вже розробили проєкт високоповерхівки, вже там зробили плакати, що тут буде побудовано, хотіли привезти бульдозер, пили і прямо у дворі зробити. Ну він би, звісно, вибіг. І тут читаємо «Комсомольську правду». Це газета, де виходять його замовні інтерв'ю. Він офіційно замовив їм за народні гроші, там щось 1,5 мільйона гривень на рік про себе. На висвітлення роботи. Замовні інтерв'ю, так. І вони читають інтерв'ю, і там написано, ви знаєте, а ми зараз переїхали за місто, тут так зелено, прохолодно, гуляємо з онучкою, так приємно. А це літо, пам'ятаєте, задушливе літо. Був шматок перший, який був страшенно, ну неможливо було в місті знаходитися, трава вся пожовтішала. І ми так, мабуть, треба скасовувати акцію. Це про те, що вони там не живуть. Я хочу перегорнути розмову на Оксану. Вона тут живе, і в неї є одна фантастична особливість, яка нас з Вікою захоплює. Хто б їй не подзвонив, Оксана каже, я виїжджаю. Насправді, це звернення до всіх забудовників, встановлювачів кіосків, наркобізнесу, чого захочете. Обходьте її будинок, я вам потім дам адресу окремо. Оце в кварталі... Ні, хай краще місто обходять. Вам буде дешевше Андріївський узвіз захоплювати. Це класичний приклад дієвого лідера. Володя, потрібні українцям, потрібні українській молоді, отакі приклади, вони готові до таких дій, самими ставати лідерами в такому контексті, відповідати на виклики? Так, в мене під будинком теж хотіли побудувати заправочну станцію для автомобілів на Академмістечку. Оксана, мабуть, про це знає. І теж вночі приїхав... Ти її дзвонив, так? Сквер Стуса? Так. Ну, це сквер Стуса, це було давно, це рік чи два тому. А от нещодавно це зовсім сталося на пересіченні проспекту Паладіна і проспекту Перемоги. Там на цій розв'язці збиралися побудувати заправочну станцію. А там дерева ростуть такі. А там ростуть дерева, так. І якось одного дня просто привезли вагончик цей для ніби охоронця. Почали монтувати паркан залізний. А через пару днів приїхали вночі, так само в 3 ночі, і почали рубати дерева. При тому, що багато людей збиралося вже зі сусідніх будівель. З мого дому теж багато народу прийшло і відверто виказували протест. Але наступного ранку після того, як були порубані дерева, люди вийшли і зламали той паркан і розігнали тих людей, які там наглядали, там 2 чи 3 людини, які ні в чому не винні, але тим не менше вони попали під гарячу руку народу, який був обурений тим, що багато дерев було просто понівечено. У цьому місці я пропоную чиновникам КМДА відмотати запис і ще раз прослухати це речення. Вони попали під гарячу руку народу. Вибачте. І так же вийшло, що десь, я не знаю, наступного дня ввечері ці будівельники, вони почали згортати залишки того паркану і вивезли той кіоск, де ночував охоронець, тому що, ну не знаю, мабуть... це спрацювало те, що почали цікавитись цим депутати. Напередодні виборів вони приїхали, почали подавати запроси. Це те, що вийшло багато людей з навколишніх будинків. І ви зламали паркани, побили охоронців. От що спрацювало. А вони вже до вас побігли. Але це теж правда. Напередодні виборів робити якісь речі, ну, взагалі-то ефективніше. Просто скажемо прямо, так? Вибори наближаються. Наближаються вибори київського мера. Наближаються вибори до Верховної Ради. В цьому контексті зробити те, про що ми говорили от з Владиславою, нарешті створити план, якщо почнеться процес, і він буде узгоджений, цей процес створення ось цього куточка на місці Андріївського, цей процес уже не зупинити. Це означає перемогу сил добра, даруйте мені за таку патетику. Треба скористатися, треба так само бути раціональними і не давати одним раціональності одних, коли ми піднімаємося винятково і раціонально. От ми піднялися, все, і ми здулися, і ми пішли додому, і ми забулися, або в Фейсбуці з'явився... Треба не боротися, а перемагати, точно. Я хотів про це Оксану запитати, хоча вона живе на Виноградарі, одного разу їй подзвонили зі Святошинського лісу. А там, як ця компанія називається? Махкей. Ні, а які хочуть там ресторанчик зробити. Козирна карта, так? Ходять чутки, що це пов'язано з козирною картою. Там в лісі прямо хочуть зробити за міський ресторан, зрізали дерева. Оксана туди приїхала, зробила величезний мітинг. Я просто хочу в тебе, знаєш, про що запитати. На одному з ваших останніх мітингів підполковник міліції Зева наказав застосувати зброю. Це великий був скандал поза минулої суботи. Це ще один чиновник, з якому ми платимо зарплату, власне кажучи. Ага, і ти була з дитиною, так? Я була з дитиною, власне, там дуже багато було людей з дітьми, тому що це планувався цей мітинг як абсолютно мирна акція. Прийшли багато місцевих жителів, місцевих пенсіонерів, місцевих дітей, які просто зібралися подивитися на це. І коли вони це побачили, реально наскільки там зросла ця вирубка, що там стоїть цей 3-метровий паркан, людей просто така була якась образа, якась, вони просто не могли повірити, як це, тому що перекрито центральний вхід до лісу. Перед тим у Святошині було вже зроблено 2 парки, і так і далі продовжується наступ на людей. І в якийсь момент вони повалили цей паркан, і підполковник Зела наказав просто затримати крайню людину, сивого чоловіка, який був найближче до неї, без абсолютно якихось пояснень, абсолютно порушуючи закон про міліцію, який наказує пояснити людині, коли її затримують, за що її затримують, без пред'явлення будь-яких документів цю людину затримують. Місцеві мешканці, які просто перебувають в такому емоційно напруженому стані, побачивши ці всі зрубані дерева, вони оточують міліцію, хапають цю людину і починають тягнути до себе. І в цей момент підполковник наказує діставати зброю, стріляти на попередження. Нагадую, буквально 2-3 метрів. Кого стріляти? Виходить у місцевих мешканців. Ви розумієте, що беззбройних людей... Так, міліція має захищати місцевих мешканців, вона не має стріляти в них. Виходить, що міліція була на стороні забудовника, оскільки паркан повалили так, значить треба захищати забудовника. Це вже не міліція, знаєш, я думав, як його називати. Треба платити їм зарплату, треба платити податки цим міліціонерам. Ну давайте чесно казати, слухайте, ми платимо податки, одні з найбільших в світі. Я пропоную припинити їх називати міліціонерами, от це точно не міліціонери. А давай ще запропонуємо припинити платити податки, допоки чиновники не будуть виконувати свої функції. Я про це думав. Товариш Арбузов надрукує гроші. Я думав, цей план має вади. Я хочу Оксани запитати. Ми після цього, Війка, ти, я, інші люди почали вимагати від Міністерства внутрішніх справ відставки цього неміліціонера. Віка про це говорила з генеральним прокурором Пшонко. Яка інформація є станом на зараз? Наскільки я знаю, його відсторонено на час розслідування, але я не чула, щоб він поніс будь-яке покарання чи будь-яке... Я думаю, що розслідування ще не завершилося, але я думаю, що ми прямо сьогодні мусимо написати запит до Міністерства внутрішніх справ, чи завершилося, коли планується завершення, які результати цього розслідування. І в цьому контексті, якщо нас не задовольнять результати, ми мусимо звернутися до Віктора Пшонки знову вже зі зверненням про те, щоб прокуратура, яка здійснює нагляд, просто перевірила, чи об'єктивно, власне, в українській міліції вивчають вчинки своїх співробітників. Дуже цікавий один факт. Минулої суботи ми не проводили акції в Святошинському лісі. Ми взагалі нікого не запрошували. Зате туди прийшло близько 200 місцевих мешканців. Просто вони туди прийшли подивитися, тому що ніяких не було ні об'яв, нічого. Люди прийшли з собаками, вже прийшли люди без дітей. Я думаю, якби тоді там були забудовники, їм би було дуже несолодко. Але забудовники пішли, зняли навіть вагончик, зняли паркан, тобто можна сказати, що принаймні зараз іде судовий розгляд, 18 квітня буде слухатися справа в суді, але я думаю, що принаймні до виборів можна сподіватися на те, що ця справа буде вирішена позитивно. Друзі, я думаю, що підсумок сьогоднішньої теми, що нормальних людей дуже багато. В нас поступово починається нормальна поведінка. Ми розуміємо, що від того, що відбувається на Андріївському, Святошинському лісі, в інших містах Києва, країни, по великому рахунку світу, та це все наше і це в наших руках. Це явно видно, що все більше людей це починають розуміти, і зараз страшенно важливий час, щоб це не переросло в такий черговий, знаєте, такий бунт протесту. Давайте тих спалимо, тих викинемо, а тих посадимо. Все-таки нам треба змінювати і людей, і правила. Нам треба з одного боку викинути це покоління хабарників, таких слуг олігархів разом з олігархами від влади. А з іншого боку, не просто привести нормальних людей, але і встановити нормальні правила і вміти їх контролювати. Щоб, умовно кажучи, головний архітектор був, ну, якщо не однодумцем, то принаймні слугою нормальних захисників міста, нормальних києвознавців, небайдужих киян. Щоб міністр культури був не просто однодумцем, а менеджером, який допомагає просувати в світі, і в Україні, і театр Булгакова на узвозі, і те, що ми створимо. Це лише початок. В нас сьогодні повна імпровізація. Якби ви бачили, як ця програма робиться, ви б були захоплені. Наступного разу, сподіваємося, в нас будуть титри. Ми спробуємо завести Фейсбук-сторінку і відповідати на запитання. Але ще є одна важлива річ. Ми багато говорили про, знаєш, це відродження нас самих, як людей, як спільноти, як українців. Це все радянські звички, коли ти сиди в своїй коморці, бо тобі виділили хрущовку. І сварися на кухні, під горілку. І сварися на кухні. Ми тепер починаємо розуміти, що це, зрештою, наша вулиця, наш ліс, наше місто і наша країна. Це означає, що оцей совок, він починає спадати, і щось інше з'являється. І це, знаєш, шанс на надію. Шанс на надію і дає цей тиждень, цей страсний тиждень перед Великоднем, бо Великдень це так само символізує надію. Друзі, що ви робитимете на Великдень? От просто, по-людськи. На Великдень, у суботу? Я думаю, що, в неділю? Підеш до Святошинського лісу? Романюк, жодних акцій, давай відпочинемо. Ні, ми насправді дійсно підемо до Святошинського лісу. Починається. Ні, ми підемо, тому що ми поїдемо в гості до нашого дідуся, який там проживає недалеко, і підемо дійсно туди. Будемо мінувати територію. Але дуже шкода, що там зараз просто все вирубали. Це означає новий заклик до наших людей. Садіть дерева, зараз гарно це робити, бо це весна. Про конструктив. Ми збираємося, до речі, там посадити дійсно дерева. Силами місцевих мешканців це буде наступний крок. Коли ми дійсно доб'ємося того, що оренда цієї ділянки буде скасована, її буде переведено назад у зелену зону, абсолютно однозначно ми візьмемо відповідальність на себе. Супер. Володя, ви що плануєте? Також бути зі своєю сім'єю. Це, не знаю, майже, мені здається, кожен з киян, з українців, це давня традиція. Бор, тебе побачать нарешті 3 дітей вдома. Я сподіваюся, навіть 4 мене можуть побачити. Я до тебе в гості поїду, май на увазі. Ми будемо фарбувати яйця. Проте, кажуть, справжня людина, даруйте за банальність, має виростити дитину, побудувати будинок і посадити дерево. Я думаю, що поки що в нас справжні люди проявляються і нормальні люди, коли вони не дають руйнувати будинки і не дають зрізувати дерева. Але прийде той час, коли ми нарешті почнемо садити і почнемо будувати. Давайте цього прагнути і дякую всім. До зустрічі. І сьогодні 19:00, 10-на 3А, мітинг проти забудови Андріївського. Приходьте з будівельним сміттям. Початок будівництва. До зустрічі.